я на своє діло посвячую, все це я знаю великої радості, що ця ніч є дуже особлива. Вона є єдина в цілому році, коли ми маємо бути відважними, сміливими, радісними. Хоч того чи тяжко відчувати, тяжко бути бадьорим, але ми це робимо, тому що це є мати усіх ночей. Це є ніч, в яку ми народилися до вічного життя, в яку Господь дарує тобі і мені радість не тільки свого воскресіння, але і твого воскресіння.